так, для католиків у нас Різдво, сьогодні вихідний. Вітаємо їх із цим святом, якщо тут є присутні. Бажаємо всім здоров'я, всього-всього найкращого. Майдан нарешті повернувся у Києві. У Київ, поїхавши Харківщиною, Тернопільщиною, Львівщиною, Івано-Франківщиною, Одещиною. І от нарешті ми знову у Києві. Фотографії представлені, частина внизу у вестибюлі. Не всі там фотографії, які були представлені, хто виставці в інших містах, у Києві 2 жовтня є. Ми ще плануємо їх доповнити, оскільки з організаційних питань були певні труднощі в розташуванні, але я думаю, що ми ці питання, ми заїхали занадто великою кількістю фотографій. Коли погодилися офіс уповноваженого надати нам приміщення, вони навіть не уявляли, що фотовиставка – це десятки фотографій, так, а не там 10 чи навіть 20. Так, у нас близько, якщо по великих повномасштабних фотографій, це близько 50 фотографій, не враховуючи колажів, яких у нас пару десятків також колажів. На жаль, точно тут не представлені. Колажі у нас сховані, а в колажі якраз війшли і ряд інших фотографій, думаю, що ми їх поповнимо. Також сьогодні відбудеться експертне обговорення проєкту змін до екологічного законодавства, практика проєкту «Майдан 2016. Збереження зелених зон у містах і селищах». Я більш детально розповім про цей проєкт. Хотіла би подякувати уповноваженому Верховної Ради України з прав людини і представникам, які тут присутні, за те, що надали нам можливість у цьому приміщенні виставити фотовиставку до 2 лютого і також провести цей круглий стіл. Щиро вам вдячні. Слово Дмитро Ляк, представник уповноваженого Верховної Ради України з прав людини з питань дотримання соціально-економічних та гуманітарних прав. Дякую, Олена. Хочу привітати всіх учасників сьогоднішнього по-першому фотовиставки до Майдану 2016. І також школу присвяченого дотриманню екологічних прав людини. Результати парламентського контролю уповноваженого Верховної Ради України засвідчують про системні порушення прав людини на здоров'я, життя і доньків. Перш за все, це обумовлено ситуацією безконтрольності, яку ми маємо сьогодні з боку контролюючих органів місцевого самоврядування. Щорічно ми звертаємо увагу і щорічно до доповіді уповноваженого на цю проблему обумовлено так званим мораторієм на проведення перевірок, а також на дотримання і органами влади, і імплементації вимог корпусу і конвенції, яке передбачається безпосередньо участь громадськості при прийнятті рішень стосовно будь-яких будівництв, знесення зелених насаджень, лісів і тому подібне. Я радий вітати вас і за ту ініціативу, яку ви приїхались по всій Україні, звернув увагу перш за все громадськості на проблеми, пов'язані з знищенням головного багатства, яке повинні успадкувати наші діти. І тому дякую вам за цю ініціативу. Ми, в свою чергу, будемо, скажімо так, просувати ваші ініціативи, в тому числі супроводження законодавчих ініціатив. І по результатах, скажімо так, ми готові прийняти активну участь у просуванні цього законопроекту. Точно зробимо супроводження в міністерствах, вимагання, скажімо так, їх результати. Хочу побажати результативної праці і чекаємо від вас, скажімо так, результати сьогоднішнього обговорення. Дякую вам. Ми думаємо, що за місяць ми десь з цим боремося і ми до вас звернемося. Так, і було би вдячні вам за експертну оцінку. Тут уже є проєкт в папочці цього закону, там можете собі взяти. До речі, всім роздані в папках флешки, там такі невеличкі пластикові. Це нові дизайнерські вирішення флешок. Тому там є всі матеріали, які тут є в електронному вигляді, що полегшить роботу з цими матеріалами. І також тут є звернення від мене до всіх присутніх, від тих
буде читати, дивитися ці матеріали, там є мої контактна інформація, там електронка, номер телефонів, тобто все комунікування все відбувається через мене, але тут працює великий дуже штат людей, юристи, екологи, активісти, яким я хотіла подякувати. Зокрема, подякувати дуже щойно. Я бачилася з представниками організаційного комітету міжнародного фестивалю документального кіно про права людини «Доку десь». Вони сьогодні такі були здивовані, я їм також надала наші афіші, що ми ще працюємо, що святковий день ще на Майдані, ми згадуємо фестиваль, працюємо. Я попросила їх підтримки на наступний рік, оскільки в цьому році було дуже з ними легко. Мандрівний фестиваль «Доку десь», який надав нам площадку для проведення цих заходів, це унікальне явище, окрім показу документальних фільмів, яке відбувалося на «Доку десь», вони також надавали площадки іншим проєктам. Один із цих проєктів, зокрема, наприклад, «До Майдан». І будемо мати надію, що наступному році ми продовжимо з ними співпрацю. Також цьому році нам допомагали ще, окрім Української Гетьманської спілки з прав людини, інші громадські організації. Це міжнародна благодійна організація «Клуб права людини», яка має прекрасних експертів, практиків, які надали поштовх фактично тому всьому, що сталося, оскільки в січні і в лютому ми тривалий час обговорювали, які ж саме екологічні питання зараз найгостріші. І саме спеціалісти екології права людини підказали нам, що варто розпочати із теми збереження зелених зон містах і селищ, оскільки це є одна з гострих тем. Також нам допомагала громадська організація «Центр правових та політичних досліджень СІМ». Це львівська організація, яка має юридична така організація, яка часто критично доволі ставилася до тих чи інших ініціатив і бачень екологів і взяла участь в розробці законопроекту. Це такий тверезий погляд, можливо, тверезий, цинічний юридичний погляд часом цієї організації нам допоміг виокремити ті питання, яких для екологів, яких маса, яких тисячі, так, і коли потрібно було обирати, на яких зупинятися, то все-таки тут ця організація юристів допомагає, сказала, так, давай це поки що в сторону, давай на цьому зупинимося, це більш реалістичніше. Також нам допомагало екологічно гуманітарне об'єднання «Зеленості». Це унікальна організація, яка розташована на Тернопільщині, і голова Олександр Степаненко. Він, окрім того, що еколог, він прекрасна людина, хотілося б його зараз дати, він зараз трішки хворіє і не зміг приїхати. Він відзняв серію унікальних фотографій про те, як парки на Тернопільщині занепадають. В нього такий цікавий підхід і бачення речей, що відбувається. Він каже, що люди, давши певний статус якби, цим деревам, цим місцям, разом з тим потім і на це напливали. Ну, тобто, для чого було виокремлювати, давати унікальність цим місцям назвати, щоб потім дивитися, споглядати, як вони помирають. І він приїхав в Тернопільщину і відзняв оці всі помираючі парки. Це унікальні фотографії. Деякі з них тут внизу в офісі омбудсмана представлені. І також нам допомагала громадська організація «Зелений фронт» з Харкова. Олег Перегон тут присутній. Окрім того, що Олег Перегон – еколог, прекрасна людина, він ще і журналіст, фотограф. Він надав дуже величезну купу фотографій з репортажних із місця знищення природи на Харківщині. Але окрім того, він ще надав фотографії унікальні, які показують душі дерев. На думку Олега Перегона, кожне дерево – це як людина, неповторне. Він показав також фотографії нам, де знаки природи. Також Олег Перегон каже, що ми не помічаємо ці знаки. І якщо ми не навчимося їх помічати, то ми просто загинемо. Думаю, що він більш краще про це розкаже. Тут не бачу присутнього фотографа, еколога з Одеси Владислав Полинський, який також надав свої фотографії. І це ж ще цікаво тим, що ці фотографії в нас з'явилися вже в ході проведення мандрівного фестивалю. Коли ми були на Одещині, місцеві активісти прийшли з фотографіями і такими розрахованими на А4, поклали на стіл,
деякі фотографії у нас раз, але ми запропонували, давайте ми швиденько зараз робимо додрук, і ваші фотографії доповнює нашу фотовиску виставляти. Це було доволі складно, тому що відбулося швидко. Фотографи, вони такі тонкі в таких моментах люди, і із сотень тисяч фотографій, які в них є, обрати 6 фотографій. По-перше, їм декілька десятків обрати, потім з декілька десятків нам, це було доволі складно, але внизу вестибюлі є одна з фотографій, яка вразила тут, коли розміщували і представників омбудсмана, там, де зображено, коли маленький хлопчик поливає дітки дерева, та це місце, коли знищили французький бульвар, десь дерева всі знищили, і забетонували це місця, де росли дерева. І місцеві люди вийшли, збили цей бетон, на тому місці посадили нові дерева. І для них чергували цілодобово, щоб їх не знищили. І ходили з ними, доглядали, оскільки місцева влада не поливала їх, і звичайно довелося місцевим жителям повністю взяти цю відповідальність і хлопці за ці дерева. Там показано, як маленькі діти приходили для того, щоб полити ці дерева. Це така як надія. От я саме розказую про фотографію з Одещини, про цю фотографію, яка вразила усіх, там, де от дітки поливають майбутній французький бульвар Одещини, все-таки, що є надія, що все-таки він вистоїть і його не буде знищено. Дякую усім, так коротко, чому ще про проєкт, це не лише фотовиставка, це замерзші миті, які ми хотіли би, щоб вони взагалі зникли з нашої пам'яті. Так? В ідеалі задумувалося це, щоб виявити ці проблеми і знайти шляхи вирішення. І щоб ніколи вже не було цих спроб висипати озеро причини, як відбувається на даному спорудженні міста Києва, щоб не було навіть думки, що можна знищити отих французьких бульвар Одещини, що це вже якісь обличчя Одеси, та, що можна напрямувати на парки на Тернопільщині, і хай собі гинуть і зникають, що можна знищувати пірнівський заказник, він є представник Олександр Петров, де просто прокурор місцевому захотілося в центрі заказника будувати собі будинок, і сільська рада дала на це дозвіл. І тепер в судах занизує плечима і каже, а що ми можемо зробити? І ці випадки, щоб вони навіть їх не було цих майдей. Ми спробували виявити ці проблеми за допомогою екологів. І юристи, можливо, сухо, так? Можливо, часом недоречно, але спробували якось втілити це в проєкт законодавства. Це один із шляхів, які можемо ми разом з вами спробувати і поправити так, на системному рівні ці проблеми. Оскільки якщо вона є, якщо екологи їх бачать, якщо активісти кажуть, що якщо змінити, внести ці правки і ситуація вирішиться по всій Україні, можливо, вони праві, можливо, варто допомогти. І з офісу омбудсмана нас би це можливо вийшло, так якщо б залучилися інші департаменти і народні депутати, яких ми закликаємо, депутати райрад. Щоб це була цісна співпраця, щоб ми всі гуртом змогли на майданах, думаючи, змінювати ситуацію. Думайдан – це думаючий майдан. Це зародилася назва в юристів Української Гетьманської спілки з прав людини, коли після тих тяжких декількох років, які в нас були, коли деякі з наших друзів, знайомих, колег вже немає в живих, після події в АТО, які опинилися за ґратами після подій в Криму, які змушені були залишати більшість наших колег з відомівки і в АТО, і в Криму, і поневірятися зараз, залишивши все там. Коли ми по-іншому почали займатися юристи зовсім іншими темами, зовсім іншими проблемами, ми якби поглинулися в світ такий трішки кривавий. Оцей майдан у Києві, який ми собі бачимо як кривавий майдан, який щось зламав кожного, щось змінилося. Якось є певне відчуття і відповідальності, що можливо кожен з нас до того причетний. Я також виходила на ці майдани, але я все вірила, що це буде мирно, що ми дійсно просто виходимо висловлювати свою думку і просто дослухаються до неї, та, і
як цивілізовано все це вирішиться. На жаль, все пішло якось шкереберть, і коли тепер звучиться Майдан, проходимо через Майдан, це як проходимо наче цвинтаря, окрім болю, сліз, що не так пішла, немає відчуттів. І коли ми думали, можливо, щось варто було зробити, можливо, ці майдани якось дискредитовані, спробувати відтворити, відновити і такі організовувати майдани, але інші, думайдани, думаючі майдани, щоб показати всьому світу, що ми можемо без крові, без якихось гасел до того, щоб до насилля, а мирним шляхом, спокійним, конструктивним, цивілізованим, знаходити проблеми, разом їх всіх вирішувати і давати владі чіткі шляхи вирішення цих проблем. Не просто казати, що вам геть, ганьба, і будь-яка влада, яка приходить, щоб вона агнента. Ні. Хотілося, щоб ми казали, що влада – це є наші представники, яким ми кажемо, що варто робити, і контролюємо, як вони це роблять. Але поки що, на мою думку, немає ще тих шляхів громадських, громада не дає оті шляхи, як саме треба діяти. І, можливо, нам на майданах варто збиратися для того, щоб спілкуватися, чути один одного, зупиняти будь-яку агресію, яка від цього з'являється, закликати один одного до миру, злагоди, і для того, щоб спокійно ми змогли знайти ці вирішення. Щороку ми вирішили брати ту чи іншу тему і її обговорювати. Таким чином, чи якомога більше людей долучати, і відповідь на цинізм часом з боку різних представників влади, не тільки влади, бізнесу, щоб гуртом вистояти, зберегти спокій, не піддаватися на їхні провокації і в мирі зустріти мир в гарному стані, щоб коли закінчаться у нас ці конфлікти на сході і в Криму, щоб ця територія України, яка в нас є, вона була збережена і в гарному стані, щоб у нас були і парки, і сквери, і водойми, і ріки, щоб ми мали і ліси, щоб це все було, і щоб у нас був діалог із владою, щоб громада якось спілкувалася, і влада чула громадськість. І мені здається, що це буде можливо, якщо ми будемо спілкуватися конструктивно. Якщо ми не будемо загострити і казати, що ви погані, перед нами були ще гірші, після вас були ще гірші, це не є конструктив, це не є діалог. Якщо ми все-таки разом поставимо якусь проблему і разом будемо шукати її вирішення, тоді, можливо, візьмемо частину відповідальності на себе як громада, можливо, у нас щось вдасться. Дякую ще раз вам, що завітали на черговий фінальний вже думає, так, у нас амбітна ціль, що всі пропозиції, які у вас є в папках, прозвучали у всіх містах, що вони будуть почуті. Ми передамо це все народним депутатам, передамо офіс, вже передали офіс Омбудсмана та місцеві ради, там, де ми були, ми передавали ці всі пакети. До речі, Одеська міська рада зацікавилася цим, вони взяли це допрацювати. Київська рада пообіцяла, що вони працюють проєкт на сесії, чекаємо, поки що вони взяли цей законопроект, департаменти розглянути, профільні, і, можливо, те, що там допрацюють, і потім ми все-таки будемо наполягати, щоб ми винесли запитання на сесію і намагатися із тієї сторони частину пунктів винести через омбудсмен. Тому що ви можете ж не все підтримати, а вам можуть деякі частини сподобатись, пункти, деякі ні. Київська рада скаже, що щось інше. Безумовно, з точки зору нормотворчої техніки, нам може сподобатися, не сподобатися, ми можемо там поправити. В цілому ідея дуже прекрасна, я передивився пропозиції. Слушні, скажімо так, оскільки, скажімо так, в першу чергу державна нагляд пропозиції своєї достатньо слабкий зараз, на жаль. І не завжди прислуховується до результатів парламентського контролю планування виконавчої влади. Ви просто звернули на нас увагу, як на голову влади. Ми не є голову влади по суті.
фактично автономія жителів і органами влади. Просто вас так сприймали? Так. Ми на барикаді, щоб міністерство виглядали парламентом і людям. Фактично ми є посередниками, які можуть ініціювати і донести ці пропозиції до людей, але завжди ми заслуховували пропозиції. Можливо, ми спробуємо разом? Так, я сподіваюся, що все буде слушно. Так, дякую дуже. І тут у нас старші по програмі, харківські гості. Олег Перегон з Харкова приїхав сьогодні до нас із командою підтримки. Думаю, представить сам Олег Перегон, будь ласка, Зелений фронт Харків. Я хочу представити, що з Харкова ми приїхали Ігор Буденко, Олена Головко. Ми приїхали, щоб фінального обговорення вже якісь тонкощі полагодити в цих пропозиціях, щоб Україна мала дійсно законодавство, яке б захищало зелене насадження, вирішувало ті проблеми, через які, як ви знаєте, щороку в Україні гинуть зелені насадження, інколи унікальні, це і сквери, це і історичні парки, історичні сади, які весь світ охороняє, ми чомусь не можемо зберегти. Сьогодні в Україні починаєш в новинах, там сталася бійка, там люди намагалися захистити зелені насадження, там сталися ще якісь вбиті протистояння. Це, по-перше, тому що немає ефективного на сьогоднішній день законодавства, є прогалини, є якісь суперечності всередині законів, які наш проєкт намагається з березня місяця, намагаємося виправити і надати українському суспільству такі важелі, як продумане, гармонічне законодавство, яке передбачало і відповідальність, і надавало змогу зробити для них краще. Є з чим порівнювати Україна, вона не на місяці, не на центральні. Є поруч успішні країни, де гармонічний для розвиток містобудування і зеленого будівництва. Ми бачимо приклади європейських країн, європейських столиць, не тільки столиць, а звичайних міст, де і середньовічні парки зберігаються, і нові будівлі будуються з урахуванням того, що кожна людина має право на здоров'я, на користування багатствами, на те, щоб погуляти з людиною в парку, в сквері, а не дивитися тільки на коробку з асфальту, бетону, скла і таке інше. На жаль, сьогодні ми бачимо такі приклади, коли людині хочеться поставити машину під вікнами і летить це дерево, яке зростало не одне покоління традиції. А потім людина передумала, а все, дерево виростити сьогодні важко, клімат змінюється. І різні в Україні ситуації, наприклад, є місто Одеса, коли його будували, там було лише одне дерево, як кажуть, мешканці на тому місці. Кожне дерево вирощене руками людьми, його закликали на одне покоління. І це дуже великі затрати нового золота. А сьогодні одеська влада вирубає ці дерева, як вони просто перепрутали з лісозаготовками свого міста. Є місто Харків, яке збудовано в лісостепній зоні, і частина Харкова взагалі, як згадує великий харків'янин Квіт Краснодянинка, були такі бурі, піскові бурі, що навіть пісок з ніс церкви свого часу знищив. Для того, щоб цього не було, містяни вирощували ці зелені насадження, і врешті-решт такого явища сьогодні нема. Але знов-таки все вирубається і воно може повернутися. Довго можна казати, яку роль відіграють зелені насадження в містах, селищах. Цей боротьба з забрудненням. Немає кращого пилосмока, який працює цілодобово, ніж дерево. Цей виробок кисню, цей боротьба з шумом. А
достатньо, на жаль, хвилини, щоб це дерево було знищено. Тому я закликаю всіх, хто сьогодні є з нами в цьому залі, всіх, хто буде дивитися наші матеріали, може сьогодні, може зараз, може потім, ще є трішки часу. Якщо у вас є ідеї, якщо у вас є якісь пропозиції, не вагайтеся, передавайте організаторам, бо це дуже важливо. Я хочу сказати, що та фотовиставка, яка сьогодні в цьому приміщенні, в іншому поверсі, відкрилася, ви можете побачити, там є знімки, від яких просто розривається серце. На одному зі знімків моя дружина стоїть, і її зросту не вистачає, щоб звільнятися з спилом дерева, яке просто знесли, кому це хотілося заробити на деревині. Скільки років воно росло? 300, 400? Скільки поколінь ще воно могло рости, якби не через добре до грошей? Ми маємо сьогодні якось задуматися, адже ми живемо сьогодні серед зелених насаджень, яким 50, 100, 60 років. Тобто це не нашого покоління, це те, що наші пращури через нас мають передати нашим правнукам. І що ж з нами таке робиться, що ми не можемо цього робити? В Лондоні є дерева, які за тисячу років. В інших європейських столицях ми їх бачимо. Де вони в наших містах? Ось кожен з нас має докласти зусиль, щоб це виправити. Дякую. Дякую, Олеже. Ви не сказали про унікальні серії душі дерев, які тут пристані тверді знаки проводить, так? Що не тільки протести. Шановні, запитайте, будь ласка, присідайте за стіл, так? Так. Це Ніна Мороньюк, Нель Суслова, які однією з Ніна, вона брала участь в розробці цього проєкту змін до законодавства. Дякуємо, що надійшли, Ніна. Почуємо сьогодні все, що про нас думаєте, нарешті. Чи ми лініальні, чи ми навпаки помиляємося в тому всьому. І в нас тут присутній Олег Шенкеренко, я побуду журналістом декілька хвилин. Він всі ці дні поїздки відснімав про нас Олег Шенкеренко. Я дійсно надію підтримку цього проєкту від самого його початку. Був на всіх акціях по захисту природи, які часто були досить таки агресивними і несприйнятними. Тому я все знімав телевізор-камеру, монтувався цього ж до роки, навіть мені вдалося зняти один документальний фільм, який ми зараз відправили на фестиваль «Року Дейс». Сподіваюся, що він буде у нас в програмі наступного року представлений. А також, в чому перевага відеороликів, тому що відеокамера знімає 24 кадри на секунду. Це, як сказав режисер Жан-Люк Годар, що кіно – це 24 кадри на секунду. Таким чином можна звідти вибирати несподівані кадри і часто дуже показові кадри, які можуть бути використовані під час судових процесів як докази або як докази злочину, або як докази певних подій. Тому, власне, відео знімати значно зручніше. Дякую. Дякую, Олеже, доволі скромненький виступ. Та скажу, що Олег готовий підкупитися і поїхати на місце події, якщо там правда є якась така ситуація гостра разом із юристами, він виїжджає. І думаю, що це такий симбіоз юриспруденції і медіа, коли в нас різні точки зору на подію і доводиться часто навіть дуже гостро обговорювати, яким чином можна це висвітлювати, що саме варто би фотографувати, що ні. І те, що на думку Олега як журналіста сенсація, на думку адвоката як мене, це те, що краще не варто сказати і зачекати, якщо це в судовому процесі, особливо позову Качини, зокрема, наприклад, тут присутні люди, які звинуватили в тому, що вони завадили забудовнику засипати озеро в Дарницькому районі Качини. І представили в них претензію 200 тисяч гривень, щоб вони сплатили. Єгенція Зв'язкова з людини, я як адвокат, представляю їх в суді. І часом наші думки, зокрема, з Олегом журналістом розходяться, тому що він би багато чого надавав інформацію іншу. Адвокат ставиться до того всього більш обережніше, напевно,
І завдяки тому, що є думка адвоката і думка журналіста, все-таки виходить щось більше, ніж юриспруденція, і більше, ніж просто журналістика, так? Якийсь такий комплекс. Ну, дякую ще раз за всім журналістам, які тут присутні, тому що без засобів масової інформації і людей, які здійснюють висновлення засобів інформації будь-якої теми, повірте, не було б навіть тієї краплі, яка є на сьогодні як результат. В більшості випадків ці порушення вони зупиняються, коли на місце такий якби конфлікту або порушення, яке буде погіршуватись в кривострій ситуації, виїжджають мас-медіа, все відбувається зовсім по-іншому. То сторона намагається шукати компромісу, діалог або взагалі відступає. І таким чином вдається врятувати не одне дерево, не один природний об'єкт і врятувати людей від того, щоб вони просто побили один одного. Тому що коли з'являються журналісти, більшість людей поводить себе доволі чемно. Що дякуємо журналістам, що ви створюєте таку більш миролюбиву атмосферу, і завдяки вам, хоча б час від часу з'являються на наші заходи представники влади, місцевої, особливо верховної, які, напевно, якщо б не засоби масової інформації, то ви ніколи б не ходили на такі зустрічі. Тому що це не будемо такими правдивими, це для них зайвий раз, часом просто пропіаритися. І як би це смішно не виглядало, але хай краще піаряться, якщо їм це допомагає, що хоча б щось робити. Хай піаряться, так, ми їм будемо тому допомагати. Але щоб вони щось робили, наприклад, коли виставив депутат Береза палатку перед озером Качини, та народний депутат, то на проїзді машини. Це врятувало тому, що машини не змогли проїхати. Які були думки в нього, коли це робили, та, його там, помічники? І, на мою думку, це не має значення, коли це зупинило, фактично, фізично зупинило машини. Прекрасно. І інші депутати, коли виставили ці палатки поряд. Нехай таким чином допомагають, та, нехай іншим, хто як може. Тому, якщо тут є також представники влади, дякую вам, просимо не боятися, це якраз те місце, де я закликаю до діалогу і прошу не шукати винуватих, а шукати в собі ці рішення. У нас інші виступи записані і просився Сергій Куценко, як один із активістів озера Качина в Києві і один із тих, до кого будівельник оцей смішний позов, та якби він не був такий в такій сумі, та можна було сказати, що вони смішний, не зрозуміли 200 тисяч гривень, так як Тамара Харшилава, тут є ще декілька інших. Як на мою думку, як адвоката, це просто щось безглуздя, якесь відбувається, та, але ми беремо в тому всьому участь і надіємося на те, що суд все-таки побачить цю безглузду ситуацію і винесе справедливе рішення. Сергій Куценко, будь ласка, всі виступаючі 10 хвилин, щоб ще могли інші виступити, хто тут присутні. Дякую. Дуже дякую за слово. Насправді я зараз недовго буду виступати. Чому я попросився вперше? Тому що тут присутній Дмитро Лятко. Я знаю, що у нього дуже багато роботи. Я боюсь, що він звідси швидко піде. Дійсно, я дуже дякую, що Офіс омбудсмена разом з Українською Хельсінською спілкою організували цей круглий стіл. Це дуже потрібний захід, тому що ну, це на нас той наголос, який потрібен зараз суспільству, саме на захисті природи. Чому я попросив слово? Тому що я дійсно хочу звернутися. Я ну, до останнього не знав, чи будете ви тут чи ні. І тому просто от зараз написав це невеличке звернення, воно не зареєстровано. Я не буду його зачитувати, просто я скажу три основних моменти, які, з якими я до вас звертаюся. Оцей розірваний листик я подаю до цього звернення, тому що ви сказали, що ви між громадськістю і владою. Оцей листик наша громада написала в вересні місяці, переклала англійською мовою. Цей лист ми направили всі посольства, всі міжнародні організації. Це сигнал СОС до київської влади, до всіх народних депутатів з проханням захистити, допомогти нам захистити озеро Качина. Це лист особистий я, голова громадської організації, в кулуарах сесійної зали Київської міської ради під час сесії.
передав вам Прокопіву, якщо ви знаєте, це секретар Київської міської ради. Я був дуже здивований тим, що пан Прокопів, ви можете тут відбити моїх пальців і його пальців, він просто на очах усіх розірвав і випросив смітник. Я повинувався, взяв, витащив ці смітники, вибачаюсь, що так сталося, але я зберіг, як відчував, що все таки зустріч відбудеться. Я прошу, додаю цей лист і прошу, щоб ви все ж таки передали пану Прокопіву. Так, він написаний англійською мовою, бо українською мовою, я так розумію, наша влада київська не чує киян, які звертаються за допомогою, з проханням допомогти вирішити. Тому ми написали англійською мовою. І оце справжнє ставлення київської влади до людей, які захищаються. Перше прохання, щоб ви передали і направили офіційно на пана Прокопіва, мабуть, він тоді прочитав. Ви український варіант зможете надати, так? Так, ми надамо багато матеріалів. Для того, щоб зрозуміли краще. По-друге, я дуже вас прошу, оскільки, незважаючи на те, що завдяки Хельсинській спілці справ людини, яка зверталася до офіційних інституцій, вже отримано висновок, офіційно науковий висновок, що це природна водойма, старічна озера, забудовники, київська влада все рівно вважає, що це калюжа, яку потрібно знищити. Це озеро оберігається Водним кодексом. І останнім часом з'явилася інсайдерська інформація про те, що забудовник збирається в найближчі дні направити туди вантажівки. Може це буде 2-3 січня, не знаю. З метою, а ми збиралися для того, щоб вирішувати, думати, як уберегти протистояння, як уберегти оці постійні бійки. Громада налаштована дуже рішуче. Ви вже бачили на Пізниках. Громада не допустить знищення цього куточка. Мрія дарничам про те не тільки зберегти це озеро, а влаштувати там еколандшафтний парк озера Качина. Щоб ви розуміли, наскільки ми серйозно підходимо, Тетяна Булавська, архітектор, вона вже розробила. Ми цей проєкт Таня особисто подала в рамках бюджету участі. Всі розробки представлені дуже серйозно. Навіть комісія, Тарнівська комісія, яка розглядала бюджет участі, схвалила. І там сума десь 900 тисяч приблизно. Але нам не важлива сума, бо ми зберемо, громада збере сама всю суму. Нам важливо, щоб влада почула, що дарничани тут хочуть забезпечити еколандшафтний парк створення, середовище. Ми дуже просимо, щоб ви звернулися, якщо це можна, до пана Кличка, до пана Прокопіва, до всіх депутатів Київської міської ради, щоб вони вжили всіх можливих заходів, я не знаю, які ще заходи, щоб цього не було знищення, щоб нарешті вони почули прагнення громади створити еколандшафтний парк. І третє прохання, оскільки зараз, пані Олена вже казала, переслідуються люди, які захищали з самого початку це озеро, а в даний час 5 захисників, із них 3 члени правління громадської організації переслідуються в судах по 200 тисяч. Якщо можна, я не знаю, які ви маєте можливість, але теж звернутися з проханням, щоб те ж саме зробили все можливе, оскільки один із забудовників – це пан Непов. Він представляє, він депутат Київської міської ради і представляє фракцію «Солідарність». Він до цього часу своє звернення не відкликнув, і вони також розглядають. Оце моє прохання, якщо можна, я просто вам передам прямо зараз. Якщо це можна. Пане Дмитро, я ще передам ту інформацію, що сказав пан Сергій. Дивіться, насправді, я вже думаю, що я вам Тамара Кашилава, одна також активістка по захисту озера Качина. І я теж переслідую зараз активно громадянську позицію, і я хотіла все ж таки зробити наголос щодо КамАЗі. Справа в тому, що це не просто інсайдерська інформація. Ця інформація надійшла від трьох різних політичних сил. Тобто я дуже вас прошу звернути увагу, що 2-3-4 січня, можливо, підуть КамАЗи. І я прошу вас долучитися до фейсбучної групи «Озеро Качини», слідкувати за подіями.
для чого кропролиття вже мали місце. Що буде цього разу, я не знаю, але ми бачимо, як влада по інших проблемних земельних ділянках вирішує свої питання з допомогою тітушок. І ми бачимо, що і підпалюють, і б'ють, і вони мають руки ноги. Я вас прошу лише про одне, направте своєчасно свого представника, щоб він на власні очі моніторив те, що може статися під час того, коли поїдуть КАМАЗи. Я ж не сказав вам, що ми надамо контакт, залишити саме, і на гарячому зв'язку, якщо є якісь тобі відповідати, безумовно, ми будемо рвати до київської мерії, для особистого Кличка, для відповідного живого. Якщо можна ще додам, забув вам сказати, що ми не просто кажемо, там, виходимо на якісь акції, ми діємо, отут дійсно Ніна Міронюк. Сиди, яка підготувала, я вам просто зачитаю, постійно пишемо звернення на Кличка, на Прокопіва. Було прохання до Кличка, щоб він зустрівся з громадою, особистий прийом. До цього часу, уявляєте, з березня місяця, зараз вже кінець грудня, жодного разу не зустрівся. От ми направляли офіційну заяву. Сергій, передайте, будь ласка, це. Що можна, оце цей факт безумовно вас. Мої особисті звернення зареєстровані. Так, Сергій, забрав вам час, то я прошу, може буде більше активніше. Сергій, так, якщо ви передасте, передасте це матеріал. Я увагу, що 6 липня ми зареєстрували місцеву ініціативу донечан, ініціативна група. 6 липня, 23 вересня, ми навіть підготували, дякуючи Ніні Віронюк, проєкт рішення. До цього часу не розглянуто, навіть не винесено на розгляд сесії Київської міської ради. Так, Сергій, я вам здається, що всі знають про озеро Качини. Я поясню, що тут є багато представників цього твістіта, і це проєкт рішення. Вони просять взяти це озеро на водний баланс комунального підприємства. От про що цей проєкт рішення? Буквально про цей факт на реагування Кличка, то, що отримали саме реалізатори, ми будемо так, тому вони нічого такого не вимагають, та, а в них ця ініціативна група створена місцевим жителям, вони набрали відповідну кількість голосів, і вони просять просто, щоб цей водний об'єкт взяти на облік, оскільки є науково-експертний висновок Інституту водних питань меліорації про те, що це водойма є озером. Так, експертний висновок наданий Українській Гельсінській спілці з прав людини, у нас є цей оригінал, та ми надали його пану меру, і вон Тамара принесла, може надати його вам. Та Тамара, і ми надали вже всім, кому можна цей науково-експертний висновок, і на всіх зустрічах кажемо, що це є абсурд, і що не можна так чинити, що це порушує Водний кодекс, але у відповідь нам знизу плечима кажуть, ой, так, невже? У вас є такий висновок? Покажіть, будь ласка. Ми показуємо цей висновок, даруємо його, і на цьому все закінчується. Так, Світлана Вовка. Ще буквально одне слово про причини, чому, власне, навколо Качинова виникла ця ситуація. Хочу звернути вашу увагу, на 4 гектарах землі, які прилягають до озера Качинова, живе 25 тисяч людей. Тобто щільність населення одна з найвищих в Україні, можливо, і найвища. Тому, власне, збереження цього природного об'єкта є надзвичайно важливим для громади нашого мікрорайону, оскільки при такій щільності у нас мають бути зони відпочинку і, власне, розвивати цю територію треба вдумливо і дякую. Оскільки це заклика не присвячене більше тільки озеру Качини, до виступу хотів ще долучитися Олександр Шибатурьов, оскільки декілька слів, будь ласка, можете сказати. Та це інша серія, він представляє, от озеро Качини – це одна із серій фотографій, яка представлена внизу. Там ви можете побачити, навіть вона так на одній стіні розміщена, тільки це озеро Качини, та там більше фотографій у вестибюлі немає на цій стіні, тільки озеро Качини. І ще також є серія фотографій заказник Пірнівський. Прошу, Олександре, декілька слів про те, що ви стали одним із персонажів цих фотографій, та, і про що суть цієї справи? Суть справи, тому що з 2012 року ми з Андрієм почали захищати
заказник Пивницький, який показово тут почав знищуватися. Це дійсно показово камери перших каналів телебачення, приїздили «Олімпіади», «СТВ», «Плюси». Це було знищення демонстративне. Причому у нас були всі відповіді, що порушень немає. З Гурем ми зайшли в суди, довго по різним судам судились, отримали приблизно такі відповіді. Я вам зачитаю. Це Київський апеляційний адміністративний суд. Якщо позивач не довів факту порушення особисто своїх прав, то навіть у разі, якщо дії суб'єкта владних повноважень є протиправними, підстав для задоволення позову немає. Ну, приблизно такі були рішення суддів. Я хочу сказати, що взагалі, що Півницький, що Качина, що інші будь-які об'єкти – це одна проблема – зневаги держави до законних прав людини. Жити в екологічно здоровому оточенні, щоб були зелені насадження, щоб людина могла їм користуватися, залишала нащадкам свої, ну, те, що має зараз. Зараз вийшов за межі заказника, ми з Андрієм отримали деякі нові документи, які підтверджують, що загалом знищується село Пірново, воно взагалі було курортне місто. Це було законне рішення Київської обласної ради оголосити це село курортом місцевого значення. Близько 40 гектарів зелених зон в селі. На сьогоднішній день розроблений генеральний план цього села, де від зелених зон нічого не залишилось. Зовсім нічого. Відкрито пояснювальній записці на цей генеральний план написано заходи, що покращують стан водного басейну. На даний час з порушенням водного та земельного кодексів України приватизовано окремі земельні ділянки, розташовані в прибережних смугах. Є відверта забудова. Я звернувся до екологічної інспекції України. Вона спускається на екологічну інспекцію області. На даний час в мене відкрите провадження кримінальне за групою відповідальних посадових осіб, в тому числі за колишнім і діючим Білус та Криницький, інспекторами Державної екологічної інспекції Київської області. З 2014 року слідчі органи не можуть закрити це провадження. Не можуть. Нічого не виходить. Я звернувся нещодавно до Державної екологічної інспекції архітектурного ювелі, перепрошую, тобі перевірити 40 ділянок виділених у зелених зонах та за рахунок земель загального користування, це береги. Все-таки отримав відповідь. Я надав схему, карти, номери ділянок, відповідь. Так, і окремо зауважив. В разі, якщо потрібно, можу показати незаконну забудову зелених зон на місці. Відповідь. Враховуючи звернення, яке було отримане департаментом, не містить точну інформацію про місце знаходження об'єкту будівництва. Враховуючи вище зазначення, для проведення позапланової перевірки вказані у листі ПРАПа, можливості здійснити перевірку відсутні. Пане Олександре, я знаю вашу справу, оскільки є юристом частково в одній з них. Я розумію ваш величезний офіс, ця інформація.
Так, це було більше конструктивно. Чи у вас є можливість це передати? Я хочу завершити, що я вважаю, що на сьогоднішній день держава свідомо проводить політику знищення нашої екології і окружаючої середи. Так, але думаю, що треба цього робити. Чи можете ви передати також документи і звернення саме до представників Омбудсмана, чи у вас є, якщо є так, якщо ні, то тоді... Я дуже коротко скажу. Є державний закон України про державний земельний кадастр. При кінці положень земельні ділянки, право власності, другий пункт при кінці положень. Земельні ділянки, право власності, користування, на якій виникло до 2004 року, вважається сформованим, незалежно від присвоєння її кадастрового номера. Що на сьогоднішній день можна зробити з будь-яким природозахисником, з будь-яким. Фіктивно винести межі в натуру, я показую, що це завірені документи, винести їх де завгодно, тому що процедури присвоєння кадастрових номерів не будуть. З ефективними актами цей документ я можу сміло показати, що він ефективний, тому що це встановлено судом, що він ефективний. І забудувати будь-що на сьогоднішній день покривають дії голови Пірнівської сільської ради, в тому числі депутати Верховної Ради. Я передам цю справу в НАБУ, також дуже обов'язково. Можна які реклами це посмотрити? Це землевпорядна документація, тому що пані Олега, можна я підсумую? Так, Олег Перегон, будь ласка. Користуючись нагодою і присутністю в цьому залі, я хочу передати тим, хто має справи з людини в Україні, що екологічні активісти таких ось градозахисних зелених зон організацій дуже ризикують. Не такі случаї побиття. Притягнення безпідставного до відповідальності цих людей, якщо співробітники правоохоронних органів задіяні в цих схемах. Ви знаєте, що різні схеми в Україні за захоплення або деревини, або території зелених зон. Дуже часто переслідування на роботі. Якщо були побиття і такі випадки були в Харківській області, в інших відмовляються лікувальні заклади надавати допомогу тим людям, які побиті. Навіть був випадок, коли активістка Зеленого фронту мала їхати в сусідню область, щоб отримати медичну допомогу, бо їй казали, їдь звідси, ви здорові, нічого у вас немає. Бо там міська влада так скрутила цей процес. Двоє активістів нашої громадської організації «Зелений фронт» були визнані в'язнями сумління тільки за те, що вони прийшли до місця законної вирубки і сказали, що ж ми хлопці робити, так не можна. Їм дали 15 днів. Незаконно, безпідставно вони не порушували жодного закону. Навіть Борис Захаров, сьогодні відомий, і тоді він був відомий правозахисник, був затриманий тільки за те, що знаходився поруч з місцем незаконної вирубки парку Горького парку. Європейський суд з прав людини досі розглядає цю справу. Ми чекаємо на справедливий результат. Я хочу підкреслити, що це щорічно. Навіть вбивства бувають активістів на Жуковому острові. Людина, яка захищала від незаконного видобутку піска, це зелене насадження, була вбита по дорозі додому, і жена його, дружина його була травмована. Це показує, наскільки гостра ця тема, і ми просимо докласти зусиль для захисту прав активістів, для захисту прав тих людей, які не байдужі, бо дійсно цих випадків жахливі. Я хочу додати, що на Києві, на Харківщині така ситуація, на Київщині також до нас звернулося до Гетчинської спілки декілька людей про запуску озера Качини, яке було побито невідомими особами і кримінальні провадження відкриті, і досі не з'ясовано, хто це був. І
і коли ми звертаємося, що відбувається там на слідстві, нам навіть не відповідають, слідчий вічно зайнятий, він кудись вічно їде, він завжди в дорозі. Тобто слідство завжди в нас кудись їде, або на якихось нарадах, і що не відбувається, я як адвокат навіть не знаю, то тим більше потерпілі також не знаю, що не відбувається. От є в нас такі, також Київ страшних, не хотіло б казати іншим, тим, що в нас з'явилися люди в камуфляжах, які приходять на такі місця і діють інколи навіть закритим обличчям і зброєю, спеціально в обладунках, проти людей, які вийшли на захист чи озера, чи дерева, чи будь-чи висловити свою думку. Ці десятки хлопців, чоловіків, вони діють волі злагоджено, жорстко. І бачили навіть такі кадри, коли хапають за руки, за ноги жінок, і які стоять, і просто кидають в сторону, на ґрунт, переступають, ідуть далі. Це жахіття, це відбувається от сьогодні в нас. Так? І час від часу в Києві, це то в одному районі, то в іншому. У нас ще є представники тут з Одеси, хотіли би надати слово, що не проти, Владислав Жаминський, так їхали. Може, на Одещині все набагато краще, ніж у нас. Ваші фото також, що Владислав Жаминський є не лише, оскільки нас перша частина присвячена саме тим серіям фотографій, які я назву, так, це як обговорення фотовиставки більше ці справи є. То також Владислав Жаминський є автором деяких там фотографій, і якщо ви ще скажете про ці фрагменти, які там потім ящик. Я перепрошую, мене звучить ще російською. Я не можу похвастаться тем, что в Одессе ситуация обстоит лучше. Судя по всему, даже может быть в каких-то моментах хуже, чем в Киеве. Но как бы Киев, как европейский город, вы, наверное, потеряли немного раньше. Одесса все-таки меньше, и была надежда еще сохранить и вот эти общественные зоны, и историко-культурное наследие. И до последнего, в общем-то, мы отстаивали ну, все эти свои права. Но этим летом у нас все-таки, несмотря ни на что, был принят зонинг. И мы свои задачи, это общественное движение «Зеленый лист», мы ставили как раз информирование граждан Одессы о том, чем чревато принятие этого проекта зонирования. И как раз вы говорили об охране одного из объектов водного кодекса. А когда речь идет об Одессе, то необходимо понимать, что сейчас как раз функция побережья возлагается, ну, очень серьезная задача, потому что Крым у нас пока временно забрали. И в данном случае наше побережье также представляет опасность в плане эрозии. Вот. И как раз этот проект зонирования, ну, по нашему мнению, должен был защитить береговую территорию, тем более, что она у нас, в общем-то, номинально является парковой зоной. К сожалению, нам и этого не удалось сделать. Проект зонирования приняли с даже, в общем-то, не учли соответствие там водному кодексу ряду статей, нарушив их. И более того, в общем-то, границу провели даже дальше, практически в море, приняв какой-то, ну, в общем-то, намывной территории. Что касается вот этих фотографий, как раз вы видите, как мы высаживаем деревья на французском бульваре. Французский бульвар является одной из самых красивых и исторически важных улиц Одессы. Эта улица закладывалась в начале 20 века, причем, в общем-то, ее значение уже тогда было более чем значение как городской улицы, потому что Одесса на тот момент была городоначальством.
она включала ну, достаточно большую территорию. И создавался французский бульвар как лицо вот, этого градоначальства, европейское лицо. Там еще одна улица и, в общем-то, бульвар, потому что по определению с двух сторон этой улицы есть прогулочная зона и два ряда деревьев, под два ряда деревьев с каждой из сторон. А, в общем-то, несколько лет назад мы заподозрили, что городские власти преднамеренно начали уничтожать деревья, эти зеленые насаждения, которые были высажены еще, в общем-то, в середине прошлого века. Там росли, исторически росли, раскрылись неопионы, потому что еще когда-то, когда эта улица закладывалась, в 1905 году, эти деревья были архитектору Зуеву, его посоветовали садоводы с местного ботанического сада, и вот там исторически как бы сложилось лицо, зеленое лицо французского бульвара. Представляла из себя эта улица фактически зеленый тоннель, и ну, наверняка многие из вас бывали в Одессе и ну, представляют себе, как еще буквально 7-8 лет назад выглядел французский бульвар. К сожалению, вот освоение вот этих береговых зон, которые в прошлом были санаториями и являлись также парковыми зонами, освоение и застройка их привели к тому, что чисто для обеспечения транспортных потоков необходимо было властям вот этот французский бульвар расширить. Но деревья, в общем-то, специально фактически подрезали таким образом, что они начали погибать, и за буквально один сезон было вырезано больше половины всех деревьев. В общем-то, деревья срезались, естественно, либо в ночное время суток, ну так, чтобы никто не видел постепенно. Но вот с нашей помощью весной прошлого года эти деревья также неожиданно для городских властей, в общем-то, начали появляться. Правда, сажали мы их днем. Это был, в общем-то, акт гражданского неповиновения, потому что мэр города Одессы Труханов на тот момент заявил, что активистов и участников «Зеленого листа», вот этого общественного движения нашего, будут штрафовать за нарушение благоустройства. Поскольку формально мы высаживали деревья в те лунки, которые были перед этим освобождены от деревьев и заасфальтированы, мы подали ряд запросов в различные службы. И, в общем-то, оказалось, что эти асфальтовые нашлепки, они ничьи, и никто не знает, каким образом там появились. Поэтому мы их ломами подрывали, устраивали место для посадки деревьев, высаживали. Таким образом, мы прошлой весной высадили порядка 180 саженцев. И вот как раз в левом углу это снимок мы завозили чернозем для того, чтобы организовать вокруг дерева еще какой-то газончик, чтобы можно было забирновать, чтобы земля удерживалась. В общем-то, наши высаженные деревья очень, ну, там показатели вот такие были к началу лета, фактически из 120 кленов, астролизные, потому что мы посадили 120 кленов и порядка 60 лип. Из 120 кленов принялось, по-моему, 116, то есть 4 дерева всего лишь не приняло. Но лето, конечно же, за лето еще погибло там порядка 15 деревьев. Ну, вот этой осенью мы досадили погибшие деревья и, в общем-то, на этом наш диалог с городской властью зашел в тупик, потому что мы, в общем-то, не определились в терминах. Управление архитектуры городское утверждает, что французский бульвар необходимо реконструировать, а мы говорим о том, что его необходимо реставрировать. Вот. При этом
на прошлой беседе, она была не так давно, буквально 2 недели назад, я говорил с Геннадием Трухановым, и он сказал, что да, будем реставрировать. Я не знаю, понял ли он отличие терминов, потому что проекта реконструкции, реставрации мы не видели. Тем не менее, буквально неделю назад было уничтожено еще 2 взрослых дерева, как раз из тех деревьев, которые растут вторым рядом между трамвайными путями и проездной частью дороги. То есть мы понимаем, что как бы проект на уничтожение улицы, вернее бульвара, пока от него не отказались. Ну, это один из наших как бы проектов, потому что также мы, как я уже говорил, защищаем прибрежную часть и отстаиваем общественные территории. Вот 28 числа мы организовали выставку «Одесские береговые оползни», архивные снимки, это оползни 897 года и позже, 918 года, есть очень хорошие фотографии, современные снимки с квадрокоптера. В общем-то, все это необходимо, потому что те очень, ну, в общем-то, большие деньги, которые вкладывались всей когда-то страной с Советским Союзом, порядка 3 миллиардов долларов по тем деньгам еще было вложено. Сейчас все это, в общем-то, осваивается властью для собственных, в общем-то, ну, карманов практически. Ну и, конечно же, это защита наших 2 заповедников и заказника. Это национальный парк Тузловские лиманы, национальный парк Днестровские плавни и заказник Рудинская стена. Вот по Тузловским лиманам пока в рамках борьбы, может быть, многие из вас видели конкурс на назначение нового руководителя национального парка. Это, в общем-то, я снял этот ролик, и пока так вот такими шутками удалось, в общем-то, заставить снять этого руководителя нового. Ну, он и не был назначен. Что касается заказника, сейчас вместе с организацией «Экология, право людина», вместе с национальным парком «Тузловские лиманы», сейчас приостановлена спашка Министерством обороны этого заказника. И, в общем-то, мы намерены, ну, в общем-то, те объекты держать. Единственное, что, в общем-то, сейчас мы уже загнаны в такой глухой угол, я имею в виду французский бульвар, что многие одесситы готовы уже, ну, признать, что необходимы только радикальные меры. Дякую. Ще також у нас сьогодні присутні представник Державної екологічної інспекції України. Так, пані Гіне, чи ви бажаєте щось висловити чи ні? Тут тільки за бажання, так? Тут немає ніякого зобов'язання. Ну, дуже дякую, що ви проводите такі заходи. Стосовно цих проблем, які ви зараз підняли, знаєте, ну, власне, держави, на жаль, запорука, можна сказати, корупція. І коли нам телефонують, от Качинське озеро було, вирубка, от ми даємо телефон зліста масової інформації, громадське об'єднання, але зараз я вибудую ваше давати. Дякую вам, що нас пригласили, тому що... Там 5 організацій, що вам зменились, можете сказати. Ще вже є громадська організація «Озеро Качине». Так, дуже вам дякую, дуже знаю багато про «Озеро Качине», тому що ми розуміємо, що ми не маємо стільки речовок, щоб впливати на ці от проблеми, які зараз є. І, на жаль, от ми впроваджуємо, бо зараз вже привлікаємо
на жаль, привлекаем и громадские объединения, и средства масштаба для того, чтобы продолжно эти проблемы вирішувати. И просматривала ваши проекты змін, дуже важные. У нас проєкт змін, де поговоритися трішки згодом, зараз ми вас так оці справжні, які фотомиті завершили, так? Тобто у нас акцент на тому, що ці миті завмерли, чи можна щось зробити, щоб їх не було, так? Таких. Чи може у нас якісь діалоги з вами, з вашою інспекцією перевищок, з представниками громади, чи можна якось вклати цей діалог, і що потрібно нам вже робити? Ну, наша державна трішка інспекція, ми пішли на захід в п'ятницю, ми так провели робочу зустріч стосовно, що ми можемо тут законодавством. І я побачила, що ви штрафи, от дуже варто, що нам да, це дуже корисно. І можна привести пример, наприклад, от зараз дата вирубку лісу. Дають, заказують лісхоз науковцям, науковці дають їм розрішення. Хоча ліс цієї не можна виробити. Ну, треба, знаєте, гроші не пахнуть. І, на жаль, ми теж в такому вже становищі, як і всі громадські об'єднання. Ми працюємо, але бачимо голову Рибочинському, що, на жаль, треба... Але у вас більше важче, ніж у нас? У вас більше можливостей? Да. Більше, ну, розумієте, нещодавно ми проіграли суд, хоча це... Ми ніяк не могли програти. Ну, а які саме, може, ми не знаємо про вашу діяльність? Які саме суд? Там забруднення атмосферного повітря. В Києві? Ні, Харківська область. Харківська область. Харксахім. Напевно, так. Не скажу тобі. Стоїться, що воно зв'язалося з інформацією. Тобто ми були стоїться в будь-якому виграли цей суд. Ну, там вже діяльність була. Будемо... Прошу. Апелляция была. Да, апелляция была. Да. Да. То есть еще не проиграли? Нет, но... Ну, все равно... Не, апелляцию мы проиграли. Да, все. А касаться, еще сейчас будет касаться, что же вы так сразу руки тут вкладываете? Можно все переломаться, касаться? Ну, будем сподеваться. Нема касаться, да, почему? А скажіть, будь ласка, або в такому випадку ви поставили подання Річку Мусилися? Я не скажу вам стоїть. Ми можемо надати на вас певний висновок. У нас було звернення громадян і було дуже багато звернень, я пам'ятаю, нам телефонували і піднімали. Було по Качинському, в Фейсбуці ми... Не те, що навіть там негативна відповідь, якась відписка, а просто ігнорування. І він виїжджав до цієї водойми і показував там відеоролик і запис. Ну, те, що це за водойма 15 метрів, з зиму виїхав, снігом засипав, каже, те, що це хіба це водойма 15 метрів, сам особисто виїжджав там дивився. Тобто і в коментарі бачила, що він місцевим жителям, які вийшли на їхні збережіть озеро, він сказав, будьте обережні, не ходіть тут, це може бути небезпечно ваші діти. Тобто от відповідь мера Києва на звернення громадян. Я не знаю, як це розцінювати, і можливо все-таки державна екологічна інспекція може щось зробити, щоб звернутися до мера, якщо ігнорують наші звернення. Так, все-таки українська гесільська спілка – це 26 громадських організацій. І мер просто не вважає за необхідне нам відповісти. Так? Громада звертається також, не вважає за цю. Можливо, хоча б ви звернетеся А скажіть, які зараз механізми є у вас якісь важелі впливу на місцевому інспектуванню? В інспекції, які саме можете вносити подання чи що? Ми штрафуємо органи місцевої влади. Тут у нас закон України є про основні заходи
Тому що в мене таке враження, що у державних службовців просто не дуже гарне зрозуміння того, що спочатку вони громадяни, і лише потім вони державні службовці. Тобто ми всі насправді нас більше об'єднує з вами чи різні? Якби екологічна інспекція або Міністерство екології та природних ресурсів складалося хоча б з професіоналів, ми могли б їм казати, а це колишні міліціонери, колишні пожежні, а міністр зараз звідки його взяли, я зовсім не розумію. Якщо, уявіть собі, ви на операційному столі підходить лікар, і ви його питаєте, чи є у вас фахова освіта, а він каже, є з потрібної партії. А сьогодні міністр екології, а це здоров'я тисяч людей, мільйонів людей, може бути просто з походного принципу. Вже в нас один, другий, третій змінилися за останні роки. Він взагалі лише на якийсь рік розуміє, що таке залиплення. Він на якийсь рік тільки може зрозуміти, що коїться в наших лісах, де його обдурюють. Ті запи, які не міняються роками, які вже були в корупції неодноразово, там хапали їх залипу, а вони знову. Я розумію, це дійсно, це один із варіантів. Ні, я тепер зачекаю, до вас тут ще скупило запитання. Ви всі їх вже вислухаєте, потім скажете вашу думку. Ще, я так розумію, хоче Олександр, щоб дорожчись звернутися до вас. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день у вас достатньо повноважень. Ви є орган державного контролю. Ваша діяльність прописана відповідними постановами, положеннями. Якщо ви їх будете виконувати, це буде гаразд. Вас дуже достатньо поважно. Я можу перечитати, але для тобі, а вони аналогічні. Ви можете зупиняти своїми наказами, подавати подання. Ви можете взагалі у прокуратури відсутні повноваження щодо дотримання екологічного законодавства. Це чисто суто ваше завдання. І будь-яке звернення фізичної або юридичної особи, це для вас є підстави для проведення перевірки. Всі посадові обов'язки чітко прописані, так що не треба тут казати, що ви такі беззахисні, нічого не можете зробити. Дякую, Олександр. Ще з вами ще не представитись, будь ласка, також. Олена Головко, громадська організація «Зелених фронт Харків». Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, а взагалі нам потрібна така організація, яка існує на наші податки і яка не має ніяких важливих впливу? Ну, зрозумійте, це якось дивно. Ми звертаємося до фахівців державних, а ви кажете, що ви спрямовуєте людей до громадських організацій. Мабуть, нам не потрібна така взагалі організація. Якщо вона не має, ніяких важливих. Дякую. І ще Ніна Мельнюк, будь ласка, що це до представника екологічної інспекції, так? Так. З приводу того, як екологічна інспекція реагувала на події на озері Качиному, була навіть здійснена перевірка екологічною інспекцією, да, за зверненням громадян. Як ця перевірка відбувалася? Екологічна інспекція приїхала в офіс до забудовника, склала звіт, які журнали заповнює забудовник, які не заповнює, які там, де він зберігає документи, яким чином. І надала відповідь, підготувала звіт про перевірку, що там всі документи у забудовника в порядку. Це не реакція екологічної інспекції. Це не так має відбуватися. Це перший момент. Другий момент. Приїхати на місце і подивитися, що в ту водойму скидалось сміття, будь-яке сміття. Це одна справа. Приїхати в офіс до забудовника, подивитись там якісь то накладні чи кудись, там де написано, що це кар'єрний пісок там з вказаної адреси документа, це зовсім інша справа. І надавати відповідь, звіт на підставі документів, не виїхавши на місце, і подивитися, що там відбувається на місці, це не функція інспекції. Інспекція має не тільки з документами працювати. Дякую. І з Одещини у вас запитання до також інспекції, чи окремо висновити?
А, добре, тоді перепрошую, але у нас сьогодні, да, доведеться відповідати за всю вагу. Будь ласка. Так, Світлана Володимирівна. Хочу вам сказати, що, в принципі, напрошується висновок, що, напевно, що ми маємо справу з корупцією в цій інспекції, оскільки, якщо проблема не вирішується, якщо повноваження не виконуються, відповідно, треба здійснювати очищення самого органу. Та й ще все все-таки не всі запитання, але коментарі. Так, я наприклад на примірі, от у мене якраз завдання начальника Государственної екологічної інспекції в Одеській області. Я дійсно комунальне підприємство по своєму усмотренню абсолютно в общем-то, з нарушенням закону просто вдаляють зелене насадження. У нас на побережжі существує комунальне підприємство «Побережжя», яке в рамках там, развитие, как она видит эту зону, просто взяла и уничтожила порядка 40 деревьев взрослых. А при этом, использовав формальный повод, что был уже уракан, все деревья попадали. Вот. Но очевидно, что это не так, это ну, вранье, потому что когда деревья падают при этом при урагане, как правило, их вырывается днями, видно надувная часть дня и так далее. Ни не успела все выкручивать, но я написал заявление для того, чтобы инспектор выехал в место, составил акт исследования зеленых насаждений уничтоженных, и для того, чтобы уже милиция, полиция могла дело расследовать, что мы считали ущерб и так далее. В общем говоря, при всем моем желании вот, и при всей моей влиятельности, ну, как общественного активиста, в Одесском регионе. После месяца общения я получил отписку, у нас сказала, ну, вернее, я знал, что у нас две инспекции экологические, одна да, инспекция Черноморья, да, и свободная. В конечном итоге мое заявление перебросили в инспекцию Черного моря, потому что данный участок попадал в 100-метровую берегозащитную зону, и, но при этом акт, в общем-то, составлен, так и не был. Что они вам ответили? Они мне документально ничего не ответили, они просто перенаправили мое заявление в экологию Черного моря, и потом еще недели две или три я бегал за инспектором экологии для того, чтобы он перенаправил тот акт, который он должен был составить. Потому что по факту пней уже не было, естественно, не все же ждать не будет, как и так далее. То есть получается, что даже при наличии очень большого желания со стороны общественника, даже при том, что общественность берет на себя какую-то часть там, растрат, не знаю, подвести инспектора, стоит, показать, не знаю, там рассказать и так далее, и при затратах порядка там, месяца, невозможно решить эти вопросы. Причем невозможно решить их, ну, то есть какие-то, я не думаю, что инспектору там проплатили денег или так далее. Просто не, ну, нежелание работать. Вот. Так, зараз я думаю, що наші ставочки. Якщо ще у вас є коментар або запитання до представника, так, і все, і надамо нарешті слово, тому пані не дуже. Ви знаєте, ось в мене до вас, до вашої служби ставлення нові. По-перше, я знаю, що багато дуже добре зробила ваша служба, і ми разом проводили рейди, вилучали там чорнокнижні рослини і таке. Друге, що я знаю, що зараз в міністерстві зріє, це як гнилий такий плод, зріє така річ, що хочуть ліквідувати екологічну інспекцію і створити екологічних перфектів, шерифів, то це буде злочин вже, мабуть, похрещий Януковича. Замість того, щоб розв'язати врешті-решт руки екологічної інспекції і створити екологічну міліцію паралельно чи перпендикулярно, щоб вона й загалом не наглядала, створюється те, що ані риба, ані м'ясо.
ліквідовані територіальні органи Мінприроди. Взагалі еколога нема сьогодні з собакою, зараз шукаєш, нема на рівні району, нема на рівні населеного пункту. Проводиться тренування, скажімо, ГСНС на те, що скоїлося якесь лихо. Приїжджає пожежна машина, приїжджає швидка допомога. Жодний еколог не приходить, бо його нема фізично. Що з людьми, що з навколишнім середовищем? Про екологічну безпеку ніхто не думає. Хоча б є екологічна інспекція, яка, ну, хоча б теоретично може щось зробити. Якщо і цього не буде, буде лише префект, тобто лише людина, яка з пістолетом зупиняє бандита, але не може працювати з документами в силу специфіки цієї служби, це буде взагалі страшне. Як показує досвід, наприклад, Сполучених Штатів Америки, EPA, це агенція з охорони навколишнього середовища, має представництво у всіх штатах, має представництво у великих містах. Не можна без цього робити. Екологічний інспектор має бути в кожному, врешті-решт, населеному пункті. А сьогодні ми бачимо замість цього ще якісь намагання знищити, хоча цей орган. Так от я хочу, в нас міністр не професіонал, щоб усі фахівці висловилися на підтримку екологічної інспекції. Так її треба змінювати, так її треба вдосконалювати, щоб там були фахівці. Але знищити її, ну це буде взагалі катастрофа. Хоч ми її лаємо інколи і справедливо, але дякую. Можна доповнити, пане? Щодо екологічної інспекції, я хотів би додати... Сергій Куценко, у вас запитання також до екологічної інспекції? До екологічної інспекції і до... Ох, розумієте, так? До екологів, які зараз знаходяться при владі. Я закликаю от всіх державних службовців, які вважають, що вони екологи, ваше перше завдання – зберігати природу. І коли я чую від екологічної інспекції або від Міністерства екології, на жаль, ви уявляєте, от ви, те, що я отримав зараз з Міністерства екології, так? Міністерство екології, ні, це теж вважається, це ж стосується і Держінспекції. 11.11. мені прислали, 26.0, Мінприроди інформують про опрацювання вашого доручення. На даний час, це по окрему чину, у Мінприроди немає достатньої кількості аргументованих даних для прийняття виваженого рішення щодо належності водойму у житловому масиву Позняків до природних чи штучних водойм. Ви уявляєте цинізм? Це Міністерство екології, Мінприроди, яке перше має захищати природу. У зв'язку з вищезазначеним Мінприроди продовжує. Я прокоментую, чому це виглядає цинічно, тому що Національна академія наук дала нам висновок, що це водойма має озеро. Міністерство екології не знає цього, хоча ми направили її. Ми направили міністру екології, особисто направили навіть дублікацію цього висновку із пакетом усіх документів. Більше того скажу, що ми відповіді навіть не отримали. Я не знаю, куди його робити. Тепер я хочу сказати вам, шановні, що таке національна, як вона називається, науково-дослідний центр екологічної безпеки та природокористування при Міністерстві екології, Державна екологічна академія після дипломної освіти. От їх науково-екологічна експертиза. Разом з Хельсінською спілкою з прав людини ми оголосили про громадську екологічну експертизу містобудівних умов навколо озера Качина. Зачекайте, просто там прочитати хочу. Ви пам'ятаєте про нього, так? Да? 16 об'єктів дослідження визначили. Так от, ні, я просто хочу звернути увагу. Повний ігнор. Повний ігнор. Не надали документів. От це об'єкт, це дослідження, да? Що воно виявило? І це Мінприроди, Державна академія після дипломної освіти. Вона пише, з точки зору екологічної безпеки об'єкту екологічної експертизи може бути оцінена позитивно. Мінприроди, оця академія навіть не знає, що у нас район екологічного лиха, ви знаєте, через громадську позицію і активну громадську позицію ми це довели, зобов'язали озеро Гарячка. Озеро Качина знаходиться по ультракілометровому. Ні, зараз, я зачекаю. А ось цей висновок,
Тобто тут не сказано, що це неприродна норма в цьому листі. Тут просто сказано, що немає негативного впливу на екологічну ситуацію. А от висновок, яким апелює забудовник, він з'явився за 7 днів після того, як з'явився основний цей висновок. Уявляєте, на одній сторінці, і підписаний лише директором Смоля і якимось кандидатом технічного права. Вас це болить, а повірте, що в приймації справи більше ніхто не знає, я вас тільки тут розумію, про що ви говорите. Суть в тому, простіше словами, є висновок, що це водорма, направлений це висновок міністру, коли він мав відповідь, направлений це висновок меру Києва, він мав відповіді, направлений це матеріал всі державної екологічної інспекції України. Що начебто ви перевірите, начебто ви в думках, начебто і Міністерство екології також начебто в думках, і мерія також начебто в думках. Тобто ми в процесі, так? Поки ми в процесі, відбувається те, що люди виходять, та, і я не думаю, що все-таки вас мати важче. Будь ласка, якщо є у вас можливість, і все, що звучало до вас запитання, прокоментуйте. Ще раз перепрошую, що можливо час від часу звучить тут нотки агресії, прошу всіх учасників зняти їх. Та. Я розумію, що це такий релакс, та, розслабитись, побачивши нарешті живого представника державного органу, до якого писали. Але людина прийшла в бажанні знайти з нами діалог, могла б не приходити. Багато більшість представників державних структур, яких ми запрошували, особисто не запрошували, сьогодні просто не прийшли. Оце і гнор, і не гірше. Дякую ще раз вам, будь ласка. Пане, у нас ще є член до екологічної інспекції? Не всі слова. Коротенько. Я дуже коротенько. Не всі слова. Я зараз представник громадської ради, комуністичної природи. Ми пройшли цей конкурс. Я особисто з вами спілкувалася. Мене спілкували, мене було. Дякую за те, що мене, можна сказати, надали довідку, як правильно написати до вас звернення. Була відповідь. Але я хочу звернути вашу увагу, чому це не йде факт агресії, а є. Олена, я вас зупиняю. Емоції такі. Емоції, тому що ви ще бачите звук, коли ви це говорите. Це йде, чому таке емоційне? Так? Коли ми чуємо державна екологічна інспекція України, це для нас каже за ту кнопку алярму, куди ми телефонуємо, і ви, як фахівці, громада каже, ми для вас зробили висновки, ми для вас зробили проєкти, ми для вас зробили, громада все зробила, що змогла. Ми від вас очікуємо фахово, саме фахово до цього питання відношення і допомогти громаді винести цей об'єкт. Не тільки об'єкт Качино, багато об'єктів ми сьогодні почули. Це взагалі питання всієї держави. Тому ви на своєму рівні повинні визначитись, або нам дійсно потрібна державна екологічна інспекція України, і ми як громада можемо до вас звернутися, ви не через 15 днів до нас приїдете, коли вже все засипано, а ви зможете одразу зреагувати. Так що я вам дякую, що все на цьому питанні звершити, тому що навіть, повірте, ви не відчуваєте цю агресію, коли сидиш тут, і ваші емоції направлені сюди, трішки не по собі. Прошу слово. Я розумію вашу агресію, коли ви телефонуєте, коли читаємо, що дуже багато робіт вирубають, водойми, річки і фауна, флора і так далі. Я розумію, що у нас теж болить, і болить, коли нас хочуть відвикувати, тому що ми розуміємо, що їм це так і треба, щоб не було цього року потребувати контролювати. А стосовно, коли я перенаправляю, щоб ви піднімали всі средства масової інформації, громадські об'єднання, піднімали шум. Чому? Тому що ми, у нас такі закони, що ми можемо виходити тільки через 15 днів. А якщо позапланова перевірка, то дякую вам, що ви розуміли пану Олегу, що нам треба десь, щоб згода була, і згоду треба читати. На жаль, все це робиться, і сталося все гірше. Тобто, зробили такі закони, що у нас
Єдине, коли дерева рубить, да, і треба, ну, от зразу, да, ми говоримо, що ми зараз співпрацюємо, кстати, з поліцією. Тобто поліція в'їжджає на місце, тому що вона може зразу, відразу виїхати, зробити, тобто, висновок, потім вони телефонують нам, ми приїжджаємо, ми вже як екологи можемо обґрунтувати, ну, тобто, наладити штрафні санкції, ну, як екологи, з цього боку. Стосовно причини Позняки, на жаль, що тиск сидить нашого голова Державної інспекції, і міністр, тому що, на жаль, я така людина, як і ви. Тобто у мене теж боліть як рука. І тому, тобто, я залишу вам в своїй контакті, завтра я поспілкуюся, ну, якщо буде з головою Державної інспекції і з департаментом, який контролює це, ну, в принципі, к вам виїжджали наші списки, да, з міста Києва, поспілкуюся, да, місцевий, поспілкуюся з ними. І що ми можемо зробити, щоб, і, в принципі, ви можете к нам прийти до Державної інспекції і поспілкуватися з нашими фахівцями, щоб вони вже, як би, на ці територіальні округи. Треба просто приїхати самим на озеро і подивитися. Я з вами згодна. Я згодна. Я помагаюся. Телефоном, і я поспілкуюся, що ми з цьому. Пані Мене, ви можете мені залишити до своїх контактів? Всі інші знають, як мене, я можу, щоб зв'язатися до контактів від вас, то ми можемо комунікувати з вами. І будемо вдячні, якщо, до речі, ви залишитеся на обговоренні цього законопроекту, тому що там певне питання стосується і вас. Да, я бачу. А якщо не зможете залишитися, то ми будемо вдячні, якщо ви свою якусь можливу експертну думку від управління, не знаю, ви представляєте який відділ ви особисто. Тим більше якщо ви представляєте аналітичний відділ, то було би нам дуже приємно, якщо б цей проєкт змін проглянули і сказали свою думку. У вас було державної екологічної інспекції запитання? Прошу, ще одне запитання державної екологічної інспекції, і все. Втіче, пані, мене і законодавство. Скажіть, будь ласка, підтвердіть чи спростуйте, продовження мораторію до кінця 2017 року? Ні. Він не стосується екологічної інспекції? Ні, слава Богу, що ні. Скажіть, будь ласка, наприкінці року приймалися пан Галасюк, доповідав Верховній Раді, кілька законопроєктів, якими руйнувався ще державний нагляд. Зокрема, там в тому числі законодавством передбачалося накладати штрафи на інспекторів або іншу відповідальність більш суттєву, якщо визнавки їх перевірок нанесуть збитки бізнесу. Скажіть, будь ласка, чи прийняти такий закон? І чи ви відчуваєте на собі його дію? Це перше. І друге, дівчата ставили питання, що ви перевіряли тільки документи в офісі. Я іноді в судах чую від представників екологічної інспекції, що все начебто порядком, їм заборонено виходити на об'єкт, а вони мають перевіряти тільки документи. То це чи це так, чи це не так? І екологічна інспекція має право вийти на об'єкт. Ну, перш за все, ми маємо. Я по озеру Печіне, я не можу сказати, 100% виїжджала, не знаю, місце чи не виїжджала. Я не можу сказати по цьому питанні, я тільки от завтра буду по цьому питанні з своїми колегами спілкуватися. Стосовно цього закону, я вам теж не можу сказати, але, по-моєму, що не прийнято. А стосовно, кстати, за те, що нам зараз нові руки завітали Держконспекції, тому що зараз ми могли перевіряти там якісь там приватні підприємства, а зараз нас опять обмежили знов, тому що якщо воно приватне підприємство, ми не маємо права виїжджати і перевіряти. Тобто люди телефонують, у нас є дуже багато скарг, там фермі якісь там, да, і чи там міні-фабриці. От ми теж не можемо, на жаль, перевіряти, тому що нас так от обмежили наші повноваження. Мораторій не діє. Так, чому ж ви не можете перевіряти? Тому що ні. Я вам все ж говорю. Якщо приватне підприємство, ну ми вже не можемо перевіряти. А, наприклад, там фабрики, вироби, то ми маємо перевіряти. Ну, можемо перевіряти. Я з цього випадку.
жаль, відключен, не працює. Да, у нас так все нас так обмежує. Я залишу вам, пані Олена, мобільний телефон і електронний. Так, Олег Перегон, ні, Олег Перегон перший. Тут я хочу сказати, що з 92-го року я займаюся правоохоронною діяльністю, і кожного року міліція від мене дізнається, що існує екологічна інспекція і що, який в неї номер телефону. Інструкції нема. Зараз поліція, інструкції взаємодії – це катастрофа просто. Друге, кожен поліцейський кожного року з 1 вересня проходить навчання. Це по місцю своєї служби. Їх там збирають і читають. І я вже багато років передавав екологічну інспекцію сотні разів прохання. Прочитайте мої лекції про взаємодію з вами. Виділить час. Чому це маємо? А нам кажуть в поліції, ну ідіть і читайте. Але ж ви фахівці, ви ж можете з ним, щоб вони вас побачили. Щоб вони з вами співпрацювали. Це кожного року компанія «Петрошу цвіт», я викликаю міліцію, бо я кажу їм, що є таке. Кожна вирубка, є така інспекція екологічна, а де, а як. Третє, ви б могли вийти з цієї ситуації, випадкової, яку ви набирали громадських інспекторів. Ми набираємо громадських інспекторів. Ви ж набираєте їх не з тих, кому болить, а ви набираєте з тих, в кого є маєток, чи в кого є підприємство забруднює чи ще. А ви ж набираєте з тих, хто бореться. Ну, ось бачите кандидати в громадські інспектори. Але чомусь немає можливості тим, хто за цим столом. От скажіть, хто громадський інспектор? Ну, в мене запитання. Ви вже поміняли руку. Хто громадський інспектор? Немає. А чи не хотіли ці люди? Я впевнений, що хотіли. Ви подавали разів 5-6. Подавали. Ну там змінився. Але ще чому багато не подає? Тому що повноваження громадського інспектора урізані. Ви ж пишіть ці повноваження, щоб людина могла це зробити, щоб людина могла не зупинити. Нехай вони були такі, як раніше. Раніше, щоб ви знали, 15% штрафів йшло громадському інспектору. І за це громадські інспектори купували там човни, купували обладнання, бо це ж людина витрачає своє. Так я не кажу про ці 15%. Хоча було право писати адміністративний протокол разом з міліцією. Це навіть без міліції. Зараз в кодексі прописано, що громадський інспектор має прописане, але в тих повноваженнях, які на сайті можна побачити державної екологічної інспекції. Ні, в кодексі то ні, так треба що прописати, розширити повноваження, надати можливості. Тоді люди будуть, громадські організації, ми зараз об'їхали всю Україну, в кожному місті є, активісти є. Ну, не всі, може, юридично грамотні, але ж це для вас вихід. Бо 19 осіб на Харківському області не втримують ситуацію і навіть не виходять. Дякую. Дякую. Ще до представника.